Попри те, що опалювальний сезон у Калуші розпочався 17 жовтня, ліцей номер 6, в якому навчаються 740 дітей, тиждень працює без тепла, розповідає директорка навчального закладу Віра Притуляк. Діти навчаються зараз в холодних класах, і ми обігріваємо по можливості, як можемо, власними обігрівачами. Ну, так не мало би бути. Сподіваємося на сонечко, на погоду. І, звичайно, плануємо і надіємося на те, що нам таки не прийдеться планувати дистанційне навчання. У нас вже з'явився конденсат на вікнах, у нас вже є величезне зниження температури в класах. Ну, вже створює певний дискомфорт для вчителів і для учнів. Така ж ситуація у дитячому садочку «Ягідка», який відвідують 80 дітей, розповідає директорка Мирослава Данчук. Температура від 15 до 17 градусів. Ранком включаємо обігрівачі. Коли приходять дітки, діти починають рухатися, починають займатися. Поки, розповідають керівниці навчальних закладів, критичної проблеми немає. Приміщення вдається обігрівати самотужки і масових скарг від учнів чи батьків не надходить. Втім, кажуть, з настанням морозів ситуація може погіршитися. Міський голова Калуша Андрій Найда розповідає, що комунальні і приватні котельні запустили тепло для 70% споживачів вчасно. Втім, підприємство «Костанза», що забезпечує теплом, зокрема, ліцей номер 6 та дитсадок «Ягідка», цього так і не зробило. 30% міста, яке отримує послуги від підприємства, яке надає послуги централізованого теплопостачання ТОВ «Костанза», вони наразі не розпочали опалювальний період. Навіть не то, що не розпочали, тобто вони не підготовлені до нього, тобто не було проведено навіть гідравлічне випробування теплових мереж. Загалом, розповідає Андрій Найда, станом на 24 жовтня у Калуші без тепла залишаються 27 бюджетних і 19 приватних установ. Зокрема, доросла й дитяча поліклініки, 6 шкіл, 5 дитсадків, дитячо-юнацька спортивна школа, вище професійне училище, політехнічний фаховий коледж і 142 житлові будинки. Міський голова Калуша називає такі дії «Костанзи» щонайменше саботажем. На протязі місяця практично вони нічого й не зробили. І наразі вони трубку не піднімають, на підприємство вони нікого не пропускають. Навіть те, що рішення виконкому ми прийняли, щоб їм офіційно вручити, так, вони навіть ніхто не приїхав це взяти, хоча там було практично їхнє рішення по тарифах на тепло. Ми взяли ці документи, щоб їм особисто відвести на підприємство, так, навіть на рівні прохідної, ніхто не хотів вийти з керівництва, нікого не пропустили. За інформацією, розміщеною на сайті «Юконтрол», 2 вересня 2024 року щодо ТОВ «Костанза» порушена справа про банкрутство. Керівниця підприємства Олександра Якубишин, номер якої оприлюднений на сайті, повідомила Суспільному, що суд відсторонив її від виконання обов'язків. Андрій Найда розповів, що 23 жовтня місцева комісія ТБНС звернулася до СБУ, поліції, РНБО і уряду. Зі слів міського голови, якщо впродовж найближчого часу підприємство не подасть тепло, може статися колапс системи опалення. Степан Пинкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.